Цієї ночі росіяни запустили по Україні 6 ударних безпілотників типу «Шахет». Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Усі ворожі дрони було збито силами протиповітряної оборони, сказано у повідомленні. Про оперативну ситуацію на півдні поговоримо з Наталією Гуменюк, керівницею координаційного прес-центру Сил оборони півдні України, капітаном першого рангу. Пані Наталія, вітаю вас. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Традиційно попрошу вас, змалюйте, будь ласка, ситуацію на півдні станом на тепер. Справа в тому, що обстановка залишається так само напруженою. Ворог тисне переважно на мирне населення, не маючи успіхів на бойовому зіткненні, на лінії фронту. Він намагається тиснути на людей. Це населені пункти правобережжя, це населені пункти протилежного берега Кінбурнській косі, де намагаються тримати інтенсивність обстрілів, незважаючи на те, що ми спостерігаємо все ж таки нестачу боєприпасів і працюємо над тим, щоб їх ставало ще менше. За минулу добу силами оборони в рамках контрбатарейної боротьби і виконання бойових завдань було знищено у ворога 37 окупантів, дві реактивні системи залпового вогню, 11 крупнокаліберних гармат різного типу і 2 човни. Ми продовжуємо нищити автобронетанкову техніку і працюємо по місцях зосередження таких, як керування безпілотними літальними апаратами, станції радіоелектронної боротьби. Ворог, в свою чергу, тисне авіацією і знов віддавав перевагу керованим авіабомбам. Понад 40 таких застосував в нашій зоні відповідальності. Основний удар приходиться на Береславський район Херсонщини. Там на села ворог на житлові масиви скидає по 2, 4, 6 авіабомб на одне село. Це дуже потужні вибухи, це дуже потужний вплив 500-кілограмового тротилового еквіваленту. Інформація про постраждалих за ніч ще уточнюється, але за минулу добу маємо вже інформацію про 5 постраждалих щонайменше і руйнування кількох десятків будинків. Крім того, ворог застосовує і запальні боєприпаси, які також спрямовує по житлових будинках, внаслідок чого спалахують потужні пожежі, погода зараз вітряна і дуже швидко розповсюджується вогонь. Саме тому в багатьох населених пунктах організована евакуацію, ще раз наголошено людям про те, що вони можуть нею скористатися, але вона відбувається в добровільному порядку, це на свідомості людей. Пані Наталія, я вас попрошу, якщо можна, як ви можете, якщо можете, прокоментувати повідомлення з Севастополя, де сьогодні вночі лунали вибухи, а оцей окупант-губернатор Развожаєв повідомив, що Чорноморський флот РФ начебто відбиває атаку українських підводних дронів. Ну, їм постійно щось вважається, вони відчувають себе в Україні все глибше і глибше, розуміючи, що ми боремось за свої території і що Крим – це Україна, і там ведуться бойові дії. Навіть тоді, коли їм здається, що там досить спокійно і їхнє ПВО працює. А насправді, дійсно, ситуація з нашого боку скоординована таким чином, що наша задача на даному етапі – це знищити максимально потенціал ворога. Тобто все те, що він ще може застосувати, долучивши як додаткові сили та ресурси. Ми проаналізували, що вчора ворог вивів на бойове чергування 2 фрегати, це ракетоносії, споряджені калібрами, і їх на поготові 16. Отже, якусь обстановку в Чорному морі вони намагаються розвивати. Сили оборони мають реагувати. Поки що підбивати підсумки зарано, але я думаю, що результати всіх порадують. Ну, головна новина, ну, до сьогоднішньої ночі, принаймні, яка ширяла і ефірами, і мережами, це повідомлення про висадку наших підрозділів на лівому березі Дніпра на Херсонщині. У неділю ви сказали, що говорити у ствердженому тоні поки що зарано, а зараз уже можна? Розумієте, основна задача зрозуміти, навіщо такі повідомлення з'являються в відкритому просторі. Зрозуміло, чому це роблять російські пропагандисти. Для них важливо виправдати агресію Росії, спрямовану на правий берег,
І там дійсно люди потерпають дуже потужно, а росіяни виправдовують це тим, що хочуть зупинити сили оборони, не дати можливості перетнути річку Дніпро, не дати застосувати свої сили та резерви. Вони намагаються виправдовувати це як знищення сил оборони. Насправді, в той же час вони самі з керованими авіабомбами бомблять населені пункти лівого берега і так само вливають вуха місцевому населенню, що це наслідки дій сил оборони. Тому в умовах гібридної війни дуже важливо спиратися на офіційні дані Генерального штабу. І як тільки буде можливість і потреба, і необхідність, і доцільність, ми обов'язково сповістимо про результати бойової роботи. Сьогодні треба пам'ятати про збереження життя тих, хто боронить Україну, хто задіяний в цій бойовій роботі. Тому давайте наберемось трошки терпіння. А зараз зрозуміємо, що ворог навіть протягом цього періоду продовжує підтримувати напруження і в тилових регіонах. Нічна атака сьогоднішня тими самими шахедами була знов спрямована глибше в Україну. Його цікавлять тили. І ті дрони, що спрямували нашою зоною відповідальності, їх було три, ми їх знищили. Два над Миколаївщиною, один над Вінниччиною. І вже по цієї географії зрозуміло, куди ворог намагається поцілити. З цим зрозуміло. А якщо говорити, повернутися до акваторії Чорного моря, ви і зараз сказали, і напередодні ви говорили про те, що там наростає небезпека, ворог вивів носії калібрів море. І ще ви напередодні повідомили, що він мінує акваторію з повітря. От стосовно мінування, що це намагання зашкодити судноплавству чи, ну скажімо, вберегтися від морських дронів? Так, вони дійсно намагаються максимально зашкодити цивільному судноплавству. Їм не дає спокою, що функціонування гуманітарного навігаційного коридору, який забезпечує сили оборони України, відбувається без їхньої участі. І незважаючи на те, що вони шантажували цілий світ тим, що виходять з зернової угоди і відповідно світ буде голодати, ні, Україна продовжує виконувати свої зобов'язання, при цьому здійснюючи адекватну абсолютно бойову роботу, що стосується забезпечення безпеки цивільного судноплавства. І в цих умовах, коли кораблі Чорноморського флоту не здатні наблизитись до цих навігаційних маршрутів і тиснути на цивільне судноплавство, вони використовують авіацію. Саме за допомогою її вони скидають керовані авіабомби, можливо, інші міни морські і іншого типу, для того, щоб спровокувати додаткову детонацію, для того, щоб збити функціонування цього міжнародного гуманітарного коридору. Але дякуємо міжнародній спільноті, яка довіряє силам оборони, і судноплавці продовжують курсувати цими маршрутами. Пані Наталії, дуже коротко, якщо можна, я би хотів від вас ще такого коментаря. Справа в тім, що у понеділок напередодні радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, як він сказав, погану новину про те, що перший морський балкер зайшов у порт Маріуполя. І цитата: військово-логістична база почала змінюватися, зокрема, написав пан Андрющенко у телеграм-каналі. Тобто він натякнув, що балкер імовірно міг доправити зброю. А як ви можете прокоментувати це повідомлення? Ми бачимо це судно? Така небезпека може бути, і ми аналізуємо дійсно їх і цивільне судноплавство. Умовно цивільне, ми говорили вже про те, що лунала заява Міністерства оборони, що ті судна, які будуть задіяні в перевезенні вантажів військового характеру, вони будуть вважатися законними цілями. І коли ворог облаштовує такий собі військовий морський хаб на території одного з портів, навіть цивільних портів, це теж закон. На ціль. І пам'ятаємо ті часи, коли вони базували свої десантні кораблі в Бердянську і інша практика морська, яку вони намагалися втілювати з використанням азовських портів. Це все координує нас на те, щоб розуміти, якщо там є законна військова ціль, вона буде знищена. Пані Наталія, вам дуже дякую за коментарі, за ваше включення, за ваш час і за вашу роботу. Це Наталія Гуменюк, керівниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Дякую вам.